Ми її посадили на трактор, на передню частину трактора, на кару. Знявши двері з сараю, поставили двері на кару і посадили її. Так, з вітерцем цей 27-річний чоловік з Вінниччини зі старшим приятелем катали свою знайому на автонавантажувачі. До неї у село Віниківці приїхали на тракторі, якого викрали у фермера зовсім в іншому районі. Тепер чоловіки в кайданках. Я не пам'ятаю, чого ми туди вирішили їхати і хто запропонував туди їхати. Як непрохані гості завітали до Поліни, розповідає її син Валентин. Згадує, що прибіг побити відчим і покликав на допомогу. Мені відчим розказував, що вони приїхали, вибили двері, побили його, він втік, прибіг до мене, труситься, каже, маму насилують. Та поки Валентин уторопав, що сталося, п'яні чоловіки вже везли його споплюжену матір на вилах навантажувача. І знущання над жінкою на тому не скінчилися. Трактором вони звідти їхали, то тут їх підкинуло на ямі, і вона випала от якраз сюди. Коли ми спускалися з горбка, побачили, що вже біжать її племінник, не знаю, хто там, син, ще хтось. Я, втративши керування, наїхав на дренажну трубу, після чого вона злетіла. І так сталося, що переїхало її заднім колесом. Переїхану та зґвалтовану жінку доправили до районної лікарні, але врятувати її не вдалося. 46-річна Поліна померла від тяжких травм. Загибла жінка мала недобру репутацію в селі. Але ніхто і уявити не міг, наскільки трагічно обірветься її життя. Потерпіла за життя, зловживала алкоголем і час від часу такі прикрі випадки ставалися. Бились вони тут, викликали до них наряди поліції, ми виїжджали. Коли вже переїхали жінку, за кількасот метрів звідти чоловіки потрапили в аварію. Перекинулися на викраденому тракторі у яр. Тепер обидва вже у СІЗО. Було обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком 60 діб без внесення застави. Особам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 12 років. Підозрюваним інкримінують одразу три злочини – крадіжку транспорту, ДТП зі смертельними наслідками та групове зґвалтування.